Протягом доби на Миколаївщині не зафіксовано жодного обстрілу громад, проте працювала протиповітряна оборона. 13% школярів Миколаївщини залишаються за кордоном, розповіла під час брифінгу Алла Веліховська. З прифронтових госпіталів на Донбасі поранених військових евакуюють машинами, які передали миколаївські волонтери. Миколаївська обласна військова адміністрація з посилання на службу зв'язків з громадськістю повітряного командування «Південь» повідомляє, в небі над Миколаївщиною вночі сили протиповітряної оборони знищили 3 ударних безпілотники «Шахід-136-131», запущених російською армією. Загалом на південному напрямку українські військові збили 8 крилатих ракет та 4 дрони. Також, за даними військової адміністрації, минулої доби на Миколаївщині не зафіксовано жодного обстрілу громад. До 13% школярів Миколаївщини перебувають за кордоном. Про це під час брифінгу розповіла директорка Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Порівняно із 2022 роком цей показник знизився. За кордоном 19% учнів знаходилися в перші часи війни. Тобто відсоток скоротився, дуже багато повернулося. Вчителів там взагалі простіше, у нас і виїжджали, там у нас було 649, але практично всі сьогодні більшість повернулися. На жаль, є брак у нас вчителів, це вчителі, наприклад, навіть для міста, це хімія, англійська мова, інформатика, початкові класи. Ми зв'язуємося з кожним батьком мати обов'язково з тим, щоб озвучили плани. Більшість батьків, вони думають наперед, скажу, приїду, буду, да? Хай мене рахують. А там подивимося. У 2023 році для навчальних закладів Миколаївщини закуплено 20 автобусів. Про це під час брифінгу розповіла директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. 16 для 13 територіальних громад, адже були громади, які по 2 автобуси закуповували. І 4 для закладів освіти обласного підпорядкування. В основному це ті заклади, у нас всі заклади були забезпечені, але в перші ж дні війни були мобілізовані. Автобуси теж нові, тільки закуплені. 23,7, якщо бути правильним, мільйонів гривень – це субвенція була з державного бюджету на придбання автобусів в 2023 році, тобто в цьому році. 25,6 мільйонів гривень – це бюджети територіальних громад, я нагадую, 50 на 50, да? І 10,4 мільйона гривень – це обласний бюджет. Тобто загальна сума закупівлі автобусів – 59,7 мільйонів гривень. Території, які були під окупацією або перебували на лінії вогню, вони не входять в перелік тих закладів, де можна закуповувати, незважаючи на те, що там 200 учнів і так далі, туди просто не можна. На сьогодні у нас одне місце і одна громада, ви знаєте, теж знаходяться постійно під обстрілами, там теж не можна закуповувати. Вони за власний бюджет вони можуть закуповувати. Но використовувати державну субвенцію не можна. 5 мільйонів гривень від громади, ще 5 з обласного бюджету. Веснянський сільський голова Леонід Мухарський розповів, як на умовах співфінансування ремонтують ліцеї, що постраждав внаслідок російського обстрілу 27 вересня 2022 року. Ми звернулися до військової адміністрації нашої Миколаївської, також звернулися з листом до обласної Миколаївської адміністрації і до нашого народного депутата Пасічного з проханням допомогти в питанні ремонту школи. І ми домовилися, що школа буде ремонтуватися за принципом співфінансування 50 на 50. Крім половини з 10 мільйонів, громада, каже голова, заплатила 500 тисяч гривень за проєкт ремонтних робіт. Директор ліцею Віра Барабанчук говорить, що російська ракета прилетіла рано вранці. Ліцею завдано збитків на суму понад 10 мільйонів гривень. Уламки та осколки посікли дах, були пошкоджені навчальні та підсобні приміщення. Не стало зупинки, не стало в нашому навчальному закладі цілої сторони вікон. Дякувати Богу, що ніхто не постраждав. Повилітали двері, які були напроти. Така сила вибуху. Вирва сягала 4 метри в глибину і 5 метрів завширшки. Вже замінили усі пошкоджені вікна і двері. 48 та 17, відповідно. Директорка каже, що роботи виконують підрядники з Миколаєва. На даху покладуть профнастил. Ремонт мають завершити за 2-3 місяці.
Наразі у ліцеї 191 учень. З 1 вересня продовжують дистанційне навчання. Віра Барабанчук говорить, що так вирішила громада. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська розповіла кореспондентам Суспільного, що внаслідок повномасштабної російської агресії в області пошкоджені 246 закладів освіти. З них 122 – заклади загальної середньої освіти. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Час підльоту до госпіталю при фронтовій Дружківці – 20 хвилин, говорить лікар евакогрупи Роман із псевдовалідол. У воєнний госпіталь беремо одного лежачого, одного сидячого раненого. І там ще є 5 легких. Один сидиться смирені, один рядом з вами, а остальні на другий лаг. Всі 300 в один момент можуть із середніх стати тяжелими. А якщо не тяжелі, то із тяжелих стати вкрай важливо. Вони всі стабільні. Повинні йти всі стабільні. То все буває. Осколки двигаються, які попадають в тіло, починають кровити. Це буває. Лежачий поранений – боєць однієї з миколаївських бригад із псевдопавук. Каже, якби не поранення, наступного дня їхав би у відпустку до сім'ї. Рване, сполучне. Ага. Так, да, праве. Треба було одразу евакуатися. Ми прожитали 6 часів. Прожитав. Нас не могли знайти. Ніхто. Ті, хто ходять там. Ми перший раз слышали туди. Щоб самі сказати, де ми знаходимося, самі не знаємо. Турнікети прождали 6 часов. Дорогою лікар еваку підключає до лежачого бійця датчики, контролює його стан та стан всіх поранених у швидкій. Короче, я в больниці. Двоє легких поранених залишаються у госпіталі Павлограду. Подальше лікування отримуватимуть тут. Далі без зупинок до Дніпра транспортують важких пацієнтів. Один тяжелий з турнікетним синдромом. Більше 7 часов турнікет стояв, доставлений. А второй – це мінно-вибухова травма, осколкове поранення правої плевральної порожнини з тренуванням по білаву і евакуацією ГМР. І розрішенням гемопневмоторакса. 70% успіху евакуації залежать від водія та автомобіля, говорить лікар. На даний момент це використовується на всі 100%. Просто фізичний компонент нас, як людей, не вистачає, щоб більше робити. Ми ж везли не одного чоловіка, ми взяли днів 4-4. Один 100% лежачий. Це дуже велика опасність. Ноги не пропускають. Коли є машини з скорої допомоги, з сигналами, спец, не бачать абсолютно упор даже. Приходиться часто останавливатися до двох, туди, аж до самого остановки. А це час. Група медеваку, лікар та водій. Автівку для роботи на сході України передала шведська благодійна організація Operation Aid, розповідає миколаївська волонтерка, керівниця східного напрямку Євгенія Кім. Це швидка для більш тяжких поранених, яким треба особливі умови. Вона обладнана вже всім, яким треба обладнанням для перевозу тяжких. От. І вона працює на четвертому етапі евакуації, то саме коли вже потрібна більш кваліфікована чи операція, чи лікарі більш кваліфіковані. Екіпаж еваку перевозить поранених щодня. Можна було би і більше робити рейсів, але інколи таке трапляється, що немає міжшпиталі і повинно треба бути їхати далі. Інколи ця машина добігає аж до Києва, потім вона повертається, тому ми можемо робити один рейс в день, але вона їздить кожен день. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.